буквально 20 хвилин тому на офіційній сторінці у Фейсбуці, і з цього варто розпочати, на офіційній сторінці у Фейсбуці Генштабу України написано таке: станом на 22 березня 2023 року всі підрозділи армії окупанта, які були розміщені в населеному пункті Нова Каховка Херсонської області, залишили місто. Цьому передував обхід найближчих помешкань місцевого населення з метою наживи. Окупанти конфісковували у цивільного населення у великих кількостях побутову та електронну техніку, коштовності, елементи одягу та мобільні телефони. Але важливо говорити, що, судячи з цього повідомлення, відбулася деокупація Нової Каховки. І знову ж таки, те, що вони з собою забирали поживу і різноманітну техніку, це ще одне дежавю до того, що відбувалося у Київській області приблизно рік тому, коли росіяни зрозуміли, що на Київщині їм робити нічого. Будемо очікувати більшої, достовірнішої інформації, адже це Генштаб, це офіційне повідомлення, і ця інформація може свідчити про початок великого українського контрнаступу і звільнення тої частини Херсонщини, яка усе ще була під окупацією. Це позитивна новина. З нею розпочинаємо проект «Говорить Великий Львів» і кажемо усім доброго вечора.